У школі на Рівненщині невакциновані вчителі продовжують ходити на роботу попри карантинні обмеження. У закладі майже 90 працівників, серед них щеплених тільки п'ятеро. Відсторонити їх нікому, бо директорка у відпустці з догляду за дитиною. А нового керівника призначити не дали батьки учнів. Тому попри наказ МОЗ, учителі продовжують працювати і щепитися не хочуть. Репортаж наших кореспондентів. У школі селища Степан-Город на Рівненщині 650 учнів. Усі класи за партами. Уроки тут ніхто не скасовував. Ми всі за вакцину, але поки що вона експериментальна, через те ми не вакцинуємося. Мене ніхто не переконав, що це вакцина, а не медичний експериментальний препарат. А це позиція більшості вчителів школи. Їх тут 90 і майже всі, за винятком п'яти, не щеплені. Відповідно до наказу МОЗ, невакцинованих педагогів мають відсторонити від роботи без збереження заробітної плати. Та зробити це нікому. Директорка школи продовжила собі відпустку з догляду за дитиною. Пару днів назад, десь приблизно тиждень, не пішла в соціальний. Пояснювати, чому вчительський колектив досі працює в повному обсязі, заступниця директорки відмовилася. Та й взагалі журналістам у школі не раді. У селищному управлінні освіти намагалися призначити виконувача обов'язків директора закладу. Втім, батьки виявилися проти. Якщо народ не хоче, як я тут маю щось? Ми вас закриємо і в підвалі, і перевернемо машину. І ці всі речі бачать діти. Чому ми вчимо дітей? Нічого доброго ми абсолютно їх не вчимо. І показуємо те, що як ми захотіли, як тато сказав, так і буде. Ну, відповідно, є ж законодавство, яким повинні керуватися. Батьки у селі найбільше остерігаються не небезпечного коронавірусу, а дистанційного навчання. Зовсім їм все одно. Ну, всі кажуть, що то їхня справа. Хочуть, вакцинуються, хочуть, ні. Бо в нас, ну, нам головне, щоб наші діти навчалися, як і навчалися. В звичайному режимі, тільки не дистанційно, ми проти. Вихід із ситуації знайшли в керівництві ОТГ. Ці люди будуть робити два рази в тиждень експрес-тести за власний кошт. Вчителі на такі умови погоджуються, бо щеблюватися не поспішають. Понятно, що це випливає в копієчку, щоб постійно робити ці ПЛР-тести, вони не дешево коштують, але ж маємо те, що маємо. І надоїсть мені платити за ті тести, я піду або вакцинуватися, або розрахуюся, піду додому, буду відсторонена. Ну, це вже буде таке. Тим часом у селищній раді шукають виконувача обов'язків керівника школи. Його може обрати колектив навчального закладу. На час, поки триватимуть суперечки, у школі, скоріш за все, запровадять канікули. Ольга Михайлюта, Рівненська область, 5 канал.